Дякую вшанувати пам'ять Романа Шухевича і всіх зали Тернопільської обласної ради. І про запобігання корупції, суб'єкти декларування. Центрів, де можна придбати такі лікарні дитячої, міської, де була б Сьогодні виділено з ініціативи обласної державної адміністрації, обласної ради 2 мільйони для якраз запобігання розповсюдження коронавірусної інфекції в Тернопільській області. Що саме це за кошти? За ці кошти мають закупити апарат штучної вентиляції легень, який використовуватися буде при дихальній недостатності. Так? Також 500 тисяч кошти, які спрямовані на місто Тернопіль, тому що сьогодні в нас визначено два лікувальні заклади – це лікарня швидкої допомоги, інфекційне відділення і лікарня дитяча міська також відділення для дітей і для дорослих. І тому 500 тисяч сплановано якраз на міський бюджет. І ті кошти, 1 300 000 – це кошти, які сплановані на управління охорони здоров'я, і вони будуть використані для закупівлі засобів захисту і, відповідно, тест систем для саме запобігання такого захворювання. База цих лікувальних закладів не відповідає тим вимогам, які сьогодні ставить Міністерство охорони здоров'я. Так, в нас є 50 ліжок дитячих інфекційних ліжок, в нас є 50 ліжок дорослих, є боксовані палати, 12 боксів, які повинні, дорослих, які повинні бути облаштовані для надання реанімаційних заходів. Повинен бути кисень, повинні бути апарати штучної вентиляції легень. Рентген-апарат для того, куди ж хворого, як поставити діагноз пневмонії, треба зробити рентген. І засоби індивідуального захисту, тому що потреба місячна інфекційного відділення в засобах масової, засобах індивідуального захисту становить 1,5 мільйона гривень. Для міського бюджету це буде надзвичайно важко.